Всім привіт! Давайте зробимо так, щоб несподіванки від податкової не застали нас зненацька, і ми бачили все, що діється в нашому електронному кабінеті. Листувалися тільки через нього. Заходимо в електронний кабінет зі своїм електронним цифровим ключем. Переходимо в вкладку «Введення звітності». Обираємо поточний період, зараз це 23 рік червень. Обираємо «Створити», в вкладці «Запити» F13, вводимо цифру 9, знаходимо заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет. Натискаємо «Створити». Більшість даних у нас вже буде передзаповнена автоматично. Нам залишається ввести тільки адресу своєї електронної пошти. Натискаємо «Перевірити», все в нас гаразд, залишається підписати. Знову користуємося своїм електронним ключем. І підписуємо. Надсилаємо документ, натискаємо «Так». Я не надсилаю, тому що в мене ця заява вже прийнята. Потім надходить квитанція 2. Радісно нам повідомляє, що тепер всі запити від податкової будуть надходити через електронний кабінет. Також рекомендую підписатися на бота від ТПС. Він ганяється за нами по електронному кабінету, тому я його вже закрила. Це нагадування. Є ще QR-коди від податкової. А якщо ви встановлюєте собі цей бот у месенджер, будуть надходити всі пуш-повідомлення про всі запити, про всі квитанції, будь-які повідомлення, які податкова надсилає через електронний кабінет. Сподіваюсь, це було для вас корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.